зрозуміти, підтримати, допомогти. Війна змінила Україну. За 10 років важкої боротьби з окупантами українська нація поступово перетворилася на націю ветеранів. У нас є дві реальності. Наше життя і наша країна до війни, і наша країна і життя в період уже війни, називаємо так, період після війни, часу все одно буває пізніше, але як воно відбувається? Військові перелаштувалися. Ми прийняли для себе сьогоденню реальність, вдягли однострій і пішли захищати нашу державу. Ми знаємо, які у нас права і які обов'язки. От свої обов'язки перед державою ми виконуємо. Сьогодні в Україні вже є ціла армія людей з певними обмеженнями, ампутаціями. Ще зовсім недавно ці люди були здорові, забезпечували свої сім'ї, сплачували податки і підтримували розвиток держави. Правило жернова війни, його просто пережували і виплюнули. І у цей момент, коли він дивиться це саме зеркало, яке дивився 3 роки тому, він був годувальником своєї родини, він був авторитетом, а сьогодні він не знає, що робити зі своїм життям. Перед державою постали нові виклики. Потрібно швидко зробити важливі кроки, направлені на людиноцентризм. Тому що ми вперше маємо дати людині можливість, що вона знову стала годувальником. Всеукраїнська профспілка захисників України об'єднала тих, хто повернувся з війни, і тих, хто продовжує служити. 74 тисячі діючих військовослужбовців, 26 тисяч цивільних, з яких 15 тисяч – учасників бойових дій. Наші захисники свій обов'язок перед державою виконали і знають, якою має бути Україна в майбутньому. Постане питання своїх прав. От саме в цьому ключі відбувається самоорганізація, як військових, так і ветеранів. Які позитивні зрушення і небезпека для держави? В якому форматі мається на увазі? Те, що потрібно однозначно суспільство і сама держава, самі ветерани, які повертаються, вони мусять бути інтегровані в систему держави. В адміністративно-президентську вертикалю, місцеве самоврядування. Представництво має бути однозначно. Не додаткових пільг та виплат сьогодні потребують ветерани, а прагнуть нових можливостей, аби бути повноцінними партнерами своєї держави. Не вийде зробити ветеранські хаби, де люди будуть збиратися, сидіти, говорити між собою і не приймати участь в управлінні державою. Це не може такого бути в реаліях наших. Тому що кожен за неї проливав свою кров. Кожна родина дала захисника. Кожен трудовий колектив, кожна профспілкова організація. І тому та кількість людей, яку призвали, повернеться інтегрований в систему. Подобається це комусь чи не подобається, це наші майбутні реалії. Профспілка захисників визначила для себе низку важливих пріоритетів, на які держава ще не звернула достатньої уваги. Що в період після воєнного часу буде основним для нас? Ну, понятно, заробітна плата, трудове місце, все. А ще, ну, мабуть, здоров'я. Хто піклується за наше здоров'я? Як воно відбувається? Як було раніше? Раніше ми говоримо зовсім недавно. Да? Чи у нас є санаторно-курортне лікування? Воно раніше було. В трудових колективах воно було. Добре чи погане, в залежності туди, куди ти їхав чи так. Для чого воно було потрібне? Ти раз на рік їхав, перевіряв своє здоров'я, можливо, поправляв його трохи, скажімо так, підзаряджав свою батарейку і далі йшов в бій. Що позитивного з цього? З того, що твій вік точно збільшувався, тому що ти не запускав ту чи іншу хворобу. На сьогоднішній день я говорю сьогодні тільки по ситуації з майновим комплексом «Укрпрофоздоровниці» Федерації профспілок України. Це майновий комплекс, який законтрактований з Національної служби здоров'я України. В чому питання? Перше питання, тому що у нас нема визначення поняття військовослужбовець. У нас Національна служба здоров'я України відправляє на реабілітацію громадянам України. Ми піднімали це питання. Ми піднімали це питання і на президії, піднімали це питання і з командуючим медичних сил. Ми це питання обговорювали. І я це питання піднімав навіть на нараді з Верещук, коли вона ще якраз складала повноваження віце-прем'єр-міністра. Це велика проблема, тому що, ви розумієте, сюди всіх включили. Тут афганці, тут чорнобильці, тут всі, хто ти
кого ти хочеш. А військовослужбовця, йому лишається та кількість місць, там умовно 100-50-100 місць, за які там держава може проплатити. І він же ж не визначений як військовослужбовець. А якщо змінить оцю норму, називають військовослужбовця і реабілітацію за рахунок НСЗУ військовослужбовцю, то ми тоді можемо сконцентруватись з вами саме на військовослужбовцях, які отримали поранення і потребують цієї реабілітації. І, в принципі, це оздоровить нашу націю. Поза як невирішеними залишаються питання виплат учасникам антитерористичної операції, які захищали країну з 2015 року, та родинам безвісти зниклих захисників. Цим у профспілці займається окремий департамент. Ми не забуваємо наших побратимів. Ті захисники військовослужбовці, які і досі не визнані, що вони військово загиблі. Скільки падає в полі, а їм пишуть «безвісти зниклий». Це теж проблема. Це теж велика проблема, і коли ми дізнаємось цю правду, коли ми її дізнаємось, а родини чекають. Але держава мусить точно цю всю статистику однозначно вести, повідомляти родини, тому що родини, ну, як мінімум, мають якби отримати компенсацію. Захисника сьогодні нема, він рахується як безвісти зниклий, а дітям в школу за 3 тижні. А за що щоденник треба купити, чи той портфель, чи кусок хліба? А дружина, можливо, і не була працевлаштована, це все, що було, вона виховувала 3 неповнолітніх чи 2 неповнолітніх дітей, і нема можливості навіть працевлаштуватися, тому що нема на кого полишити. Є ті батьки, чи їх нема. От в оцій іще, розумієте, ситуації, або, називаємо її, там, системі вже сформовані, знаходяться українські родини. І на це теж треба звертати увагу, це теж як велика проблема. Для того, аби законодавство України захищало права ветеранів, профспілка співпрацює з законодавчою гілкою влади, з комітетами Верховної Ради з питань правової політики та соціальної політики. Ми доєднуємось на запрошення комітетів до тих чи інших розглядів законопроектів. Нас запрошує сам комітет. Ну, зараз от найближчим часом у нас засідання в комітеті соціальної політики буде. Питання якраз працевлаштування людей з інвалідністю. Це, що ми будемо там, я буду доповідати з цього приводу. Друга площадка є спільний представницький орган, куди входить профспілкова сторона, репрезентативні профспілки, які мають репрезентативність. Потім державна сторона, це асоціація роботодавців, і сторона роботодавців, це асоціація роботодавців, і державна сторона, там уже визначено за міністерствами, за напрямком, хто там делегований в спільний представницький орган. І от оцей спільний представницький орган обговорює ті чи інші закони, які стосуються людей. До нас заходить закон, спільний представницький орган направляє на галузеві профспілки. Ну, якщо це, до прикладу, там, питання ветеранів, питання військових чи питання спорту направляють на нас, питання медицини на профспілку медиків, освіти на профспілку освітян. Державні службовці, ну, тобто є де профспілки, декілька профспілок опрацьовують той чи інший закон. Так само ті чи інші рішення і постанови Кабінету міністрів, так само вони обговорюються, заходять на спільний представницький орган. І в такій формі ми, в принципі, в формі трипартизму, ми працюємо. Не завжди там є порозуміння, скажу відверто, тому що є багато спірних питань. І зараз, якби, складний період, якби, саме військовий. Але цей орган однозначно працює, і не завжди ми погоджуємося з тим, що до нас приходить. Тому тут ми точно не соромимося давати свої заперечення, і от в такій формі ми працюємо. Як у нас іще відбувається, ну, ті чи інші пропозиції, коли до нас ті чи інші народні депутати насилають, щоб ми надали там свою оцінку, то ми однозначно тут вже відпрацьовуємо із Інститутом держави і права імені Карецького, з Академією правових наук, з науковцями, професорами, ті, хто ходять, можливо, до нашої організації. Тому ми тут стараємось, в принципі, давати кваліфіковану оцінку, і, в принципі, є якби тут позитивність цього. Приклади. Тому тут ми в постійній комунікації однозначно. До слова, профспілка висловилася проти прийняття Трудового кодексу у тій редакції, в якій його намагалися прийняти. Мільйон військовослужбовців, які бачили, що таке смерть,
які заходили на територію Росії, які боронили Україну, які приймали участь в тих чи інших операціях, повернуться на трудові місця, а трудовий кодекс буде виписаний в такій формі, що, вибачте, роботодавець як захотів, так з ним і поступив. В одних випадках військовослужбовець нахилить голову і піде до своєї родини, скаже, ти знаєш. А з іншої може прокинутися питання якоїсь справедливості. Доки я проходив військову службу, ти поза юбками ховався. І сьогодні ти кажеш. Це все, оці гострі кути, які ми як профспілка разом з державою і як суспільство, ми всі разом з вами маємо обтесувати, щоб зберегтися як націю. Пошук роботи для побратимів – непроста справа. У цьому допомагає співпраця з бізнес-спільнотами та державними органами. Правління фонду по безробіттю, Державного центру зайнятості, куди входить як профспілкова сторона, так і державна. Державний центр зайнятості як інструмент підходить. Якщо мені не зраджує пам'ять, то на останній час нам було порядка 22 тисяч вакансій. Не всі, можливо, вони підходять для ветерана, але точно якусь кількість ми звідти можемо взяти. Друга складова – це бізнес-спільноти, які дуже динамічно розвиваються в нашій країні. Тут можна привести SEO-клуб, бізнес-спільнота «Юзівський клуб» на базі торгово-промислової палати. Знаю, що Дніпропетровщина дуже потужно розвивається, там і АТБ, і Варус. Ми проводили з ними певні перемовини. SEO-клуб найперший зголосився надати 10 тисяч робочих місць для ветеранів. В принципі, це теж не дуже рятує ситуацію, але це той певний початок, який, в принципі, сьогодні може, як мінімум, це 10 тисяч родин, які будуть забезпечені. Голова Всеукраїнської профспілки захисників України Сергій Бизов переконаний, що спільні зусилля профспілок і бізнес-спільнот допоможуть швидше вирішити проблеми ветеранів. А увага і повага до захисників об'єднає суспільство на шляху до відновлення України.